Для чого я використовую цей капут? Це дає можливість дійсно йти у ногу з часом, лишитися тої вже радянської, пострадянської манери кидати бюлетні в урну, а в один день, в один час обхопити надзвичайно велику кількість лідерів і зробити висновок на протязі коротенького часу. Це може бути голосування, це може бути тестова система, це може бути обговорення даного проєкту. Зараз я вам запропоную обговорення проєкту громадської ініціативи, оскільки він є зараз дуже популярний, дуже активний, і всі ви є шкіл, ви знаєте, що ваші лідери повинні зараз над цим проєктом активно працювати. Получилося вам вести? О, Сніжана вже в нас є. Хто увів, вас пише нікнейм. Ви вводите оці цифри 27, 83, 875 і називаєте себе якось там. Зараз тут будуть, на великому екрані є питання. Я питань цих бачу тільки так, як ви на екрані. У вас на телефонах будуть з'являтися не писані варіанти відповіді, а тільки геометричні фігури. Трикутник, круг, квадрат тощо. Зараз ми все зрозуміємо. На протязі однієї хвилини ви маєте дати свій варіант відповіді. Це неправильно чи неправильна відповідь, це тільки своя точка зору. В кінці якої я можу побачити, за який варіант більше проголосувало, за який менше, і відповідно зробити свої висновки. Можемо починати. 6 людей у нас є достатньо. Чи ще хтось працює? Так. Перше питання. Що ви розумієте під поняттям громадської ініціативи? Громадська означає співпрацює з громадськими організаціями, співпрацює з батьківським колективом, співпрацює з жителем своєї місцевості і власні ідеї для розвитку місцевості. Дали відповідь четверту, значить власні ідеї для розвитку місцевості. Стартуємо далі. У нас питань мало, тільки 10, ми постараємося щоденько зробити. О, Ольга в нас найшвидше відповіла на дане питання. Чи є, на вашу думку, громадські ініціативи важливими для лідерів учнівського самоврядування? Так? Ні? Допомагають реалізувати себе і розвивають активність дітей. Це є ваша точка зору. О, бачимо, що в нас так, що громадські ініціативи є важливими для лідерів учнівського самоврядування. Дякую, лідери, значить, будемо працювати. Сніжана в нас так найшвидше відповіла на дане питання. Наступне питання. Чи принесе користь місцевій громаді співпраця з лідерами учнівського самоврядування? Навряд чи. Так. Можливо. Ні. Які проекти слід реалізовувати у співпраці з громадою? На екологічну тематику, культурно-мистецьку, патріотичну чи туристичну? Так, більшість патріотичну. Ну, ми вважаємо, що патріотизм у нас зараз, ми на такій ноті, так що екологічну потрібно було реалізовувати, особливо в сільській місцевості. Так, передостаннє питання. Чи є дане фото прикладом проєкту громадської ініціативи? Так, тут дехто сказав ні. І в підсумку громадські ініціативи – це співпраця з органами місцевої влади, внесок молоді у розвиток своєї місцевості, користь своєму місту чи селу не визначилися. Так, розбіжності є. Отже, дякую всім за проведений Kahoot, але хочу сказати, що це дійсно є, це мені дає можливість
кінці побачити більше варіантів відповіді і зробити відповідно висновок.